Ми у Підгайцях і разом з учасниками святкувань готуємося до початку урочистої ходи, яка пройде вулицями міста. Біля символічної могили учасникам національно-визвольних змагань відслужили панахиду. Вулицею Шевченка святкові колони вирушили до Майдану Незалежності. Омеляна Парило на святкування Дня Конституції приїхала з Тернополя. Для мене День Конституції, для нас, всього товариства, це велике державне свято. Бо Конституція наша народна, закріплює права, свободи народу, обов'язки наших громадян. І ми йдемо від тих прав і свобод, ще запорізьких вольностей. Гордимося, що українці першими, Пилип Орлик створив таку Конституцію. Ми продовжуємо і молимося, аби жили всі в нашій державі за свободами, правами нашої української Конституції. На Майдані Незалежності відбувся мітинг-реквієм пам'яті загиблих за волю і незалежність України. Ми організували такий флешмоб, який символізує передачу постулатів Конституції від першої Конституції Пилипа Орлика, очільнику влади області, для виконання цих постулатів, адже наші діти мають право на освіту, мають право на життя. Сьогодні вони в руках триматимуть ці постулати, вкладатимуть як сторінки Конституції і передатимуть нашим очільникам для виконання у майбутньому. Своїм високим громадським патріотизмом і непереможною політичною волею заповідаю наступним українцям бути незламними в боротьбі за свою свободу. Слава Україні! Ми запитали голову облдержадміністрації Степана Барну, чи дотримуються чиновники місцевих органів самоврядування постулатів основного закону. Що стосується конкретики, не можу сказати. Це висновки правоохоронних органів. Чи було багато звільнено? Скажу, що не менше кілька десятків посадових осіб було звільнено в Тернопільській області тільки за порушення Конституції і моральних принципів державного службовця. За який період? За рік часу. Є у нас право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ми, українці, право знати маємо про тих. Конституція для мене означає, що це коли людина має бути вільна в Україні, має знати всі права Конституції України і бути героєм України. Свято продовжилося біля центрального будинку культури. Тут розгорнули містечко народних ремесел. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.